Кедр Яна, вучениця 5 класу середньої школи номер 16 города Ліда. Петрусь Бровка, калі ласка, у любимой мові, родной, наской, ах, які слово, калі ласка, як звіняться несердечною струною, праз усе життя ідуть со мною. Трапить гостю будень, а ці у свята, калі ласка в хату, не поспели сесть і призустрічі, як пательня засквірчала у печі. Бульба, смажаніна і ковбаска, поки що ті люси, калі ласка. Хлопець каже дорогой дівчині: калі ласка, будеш господиней. Ех, життя збудуємо ми пригоже, усе з тобою негоди переможем. Гром гримінь з небесами розмова. Калі ласка, теплий дощ весновий, і не вельми буйний, і не редкий, на сади, на пущі, на палетки, на гриби, на ягоди, на квітки, калі ласка. Наш зворот безконце, ми говоримо ранішньому сонцю. Калі ласка, сонце, вийди з хмари, радостю облаши наші твари, ти узніми з собою наші мари. Калі ласка, нашей родной мови, щирые і ветливые слова.